Друзі, на цьому наш ефір не завершується. І до нашої студії завітав директор Українського інституту дослідження екстремізму Богдан Петренко. Доброго ранку. Доброго ранку. Одразу хотіла запитати у продовження нашого сюжету щодо виграного Андрієм Портновим суду. Наскільки відомо, він пропонує не героїзувати героїв Майдану і взагалі події, які відбувалися у 2014 році на Євромайдані. Як ви до цього ставитесь і як можете це прокоментувати? Ну, ви знаєте, спроби переписати історію, вони завжди були і будуть, тому що що таке історія? Історія – це підґрунтя сьогодення, це треба розуміти. Зрозуміло, що якщо ми маємо справу з людьми, які хочуть нам нав'язати інше бачення на історію, інше бачення на ті події, то зрозуміло, вони будуть намагатися переписати історію, використовуючи якісь там дрібні моменти і використовуючи свої юридичні можливості. На щастя, ми бачимо, що рішення це таки не остаточне суду, і я гадаю, що ми не будемо, що не буде, навряд чи буде історія України переписуватися в тому руслі, в якому бажає Портнов. Можливо, там будуть внесені якісь зміни, якісь корекції, але докорінних змін все рівно не буде. Тим не менше, ми маємо, звичайно, розбиратися в цій історії, в історії Євромайдану і говорити про це. Але йти на поводу в якихось, умовно кажучи, сил, які на сьогоднішній момент пропагують стиль життя сусідньої країни, я б все-таки не йшов би на це. І я гадаю, що в інтересах на сьогоднішній момент держави є перегляд цього рішення, є апеляція і, відповідно, зупинка перегляду підручників з історії. Щодо сусідньої країни, зараз там просто тривають протести так, за опозиціонера Олексія Навального. Чи можна взагалі проводити паралелі із нашим Євромайданом? Ви знаєте, в мене дуже складне ставлення до тих протестів. По-перше, до Навального складне ставлення. Ми всі пам'ятаємо про бутерброди Крим, ці слова. А по-друге, дуже складне ставлення до самої російської опозиції в образі Олексія Навального. Що, на мою думку, відбувається в Російській Федерації? В Російській Федерації відбувається каналізація протесту. Тобто, деякі оглядачі в Україні навіть говорять, що з Навального намагаються зробити наступника Путіна. Ледь не наступника Путіна. Я з цим не погоджуюсь, тому що, розумієте, в кожного політика є своя стеля. Вище цієї стелі, електоральної стелі, він ніколи не пригне. І от в Навального це дуже низька стеля, і навряд чи він зможе набрати більше 50%. А кому це потрібно взагалі? Російській Федерації. Давайте подумаємо. Давайте ми візьмемо Хабаровськ, згадаємо, і як там діяла Російська Федерація в Хабаровську. Тобто в Хабаровську вони зіштовхнулися з протестом, на який вони реально не розраховували. Тобто вони не розуміли, що робити, і півроку вони фактично там нічого не робили. Тобто вони вичікували, що протест просто сам собою зійде, бо вони не розуміли, кого треба побити, кого треба схопити, посадити у в'язницю для того, щоб зупинити цей протест, боячись при цього, що якщо вони когось там схоплять, не того візьмуть, вийде ще більше людей на цей протест. Тому вони діяли там дуже обережно. На відміну від протестів, які відбувалися на тих вихідних і на цих вихідних. Тому що давайте подивимося, що відбувалося на цих вихідних перед цими вихідними. По-перше, не дуже зрозуміла позиція російська позиція. Що вона, то вони говорили, що протести будуть довготривалі, то вони переносили на невідоме яке число, потім нарешті заявили, що це буде 31 число. Неділя, чомусь того разу, здається, в суботу було це, в неділю. Uh-huh. Таке, знаєте, розшатання відбувається. Але водночас дуже цілеспрямовано діяла російська влада. Причому вона діяла в інтересах опозиції. Ви думаєте, що це все було домовлено? Я не думаю, що що аж настільки це відбувається. Тобто, що там Путін зустрівся з Навальним, сказав, давай ми порішаємо на двоїх Росії. Ні, це не відбувалося так. Я гадаю, що можливо, і Навальний не розуміє, яку він роль на сьогоднішній момент виконує в Російській Федерації, а може і розуміє. Мені здається, що Росія на сьогоднішній момент намагається випустити пар, бо вони побачили, що, знову згадаю за той Хабаровськ, що відбулося в Хабаровську, і ми можемо побачити, що відбулося схожі за авторитарністю Білорусі, так, після виборів. Тобто росіяни намагаються, Кремль намагається на сьогоднішній момент спустити пар. Тобто, що буде внаслідок? Тобто, людина сидить, він, умовно кажучи, проти Путіна, да? Але він не підтримує Навального, він не вийде на ці протести, він просто буде дивитися, що там буде з цими протестами, як воно далі буде перетікати. І він побачить, що вони ні до чого не призводять. Тобто, реально, протести, когось посадили, комусь дали якісь там умовні терміни, адмінпорушення в когось, але реально до якихось результатів воно не призвело. І от у вересні, коли будуть вибори в Госдуму в Російській Федерації, ця людина,
Просто не вийде на протест. Тут вона проголосувала, його партія не виграла, хоча вона знає, що партія має там якусь підтримку, ну якщо буде такі партії, зрозуміло, то вона просто не вийде тоді на протест, тоді, коли протест буде неконтрольований. Тому Кремлю зручний Навальний. Кремлю зручний Навальний, тому що Навальний на себе перетягує опозицію, але водночас він не дає опозиції розроститися до масштабах, умовно кажучи. Бо вони сконцентрувалися конкретно на ньому. Да, до масштабах Хабаровська в розміри всієї Російської Федерації. Тобто Навальний стримує, каналізує протест в тому руслі, куди потрібно Кремлю. І от той сюжет, який ми пам'ятаємо, закинули вже в п'ятницю перед протестами. Да? Давайте, люди вже забули, почали забувати за цей палац, і тут його по центральному каналу показують. Давайте, ну, воно каже, я гіпотетично, да? Якщо я росіянин, я там проти Путіна подивився цей сюжет. Я ж не буду думати, що це справді вони говорять, що це ну, там, якийсь готель. Да? Я буду думати, що ні, та ви ж брешете мені, да? Умовно кажучи, це вони просто провокують вийти на вулицю тих, хто ще думає, виходити чи не виходити. Тобто вони спровокували для того, щоб ще більшою мірою випустити пар. І якщо вчора хтось дивився сюжети, ну, про те, що відбувалося в Російській Федерації, то я, наприклад, бачу, що багато поліції, багато журналістів. А вчора понад 80 журналістів затримали. Вчора чи на якщо сюжети, давайте подивимося. От вони ж там одягали спеціальні захисні такі жилети, так? Поліція, журналісти, де відбувається, де опозиція? Ну, де от люди, які вийшли? Ну, тобто, одиниці я побачив в сюжеті, ті, що виходили. Навіть на опозиційних каналах, умовно, ну, такі канали дійсно є, вони там в Російській Федерації. Але я не побачив такої мощі, да? Тобто, масштабності протесту. Хоча, знову ж таки, кількість затриманих була достатньо високою і порівняно з тим разом. Я не виключаю, що ми матимемо ще, можливо, ще раз протест. Ну, ось вівторок, здається, відбудеться суд по Навальному. Так. Можливо, його навіть перенесуть. Можливо, я не знаю, що там, які там плани в Російській Федерації, в Кремля на Навального. Але я не виключаю, що ще пару вихідних, і цей протест просто здується. Здується, тому що ну, немає кому вже виходити, люди не бачать реальних наслідків. А чи можливо такі наслідки, як, наприклад, в Білорусі, будуть виходити все частіше на мітинги? Ви знаєте, от мені ще цікаво, що російський протест, він по суті допоміг. Хто виграв від нього, от реально, це Лукашенко. Тому що всі відразу забули про те, що відбувається в Білорусі. От так само, як протест в Білорусі фактично перебив Хабаровськ. Тобто всі світові ЗМІ зосередилися на сьогоднішній момент на Москві, на Пітері, що там відбувається, що відбувається в Білорусі. Так, я розумію, що протест потихеньку спадає, тому що люди бачать, що воно ні до чого не призводить. А Лукашенко заявив про якусь там конституційну реформу, про створення всібілоруських якихось там зборів, точніше про їх легалізацію, вони теж створені були перед цим. Але я бачу, що це просто спуститься на гальмай. І фактично, якщо не буде якихось тригерів запущено, тобто, щоб опозиція знову піднялася, знову вийшла на вулиці, що це спуститься просто на гальмай, і Білорусь буде той ж Білорусь, яка вона була до виборів Лукашенка. До речі, стосовно Білорусі, там, здається, їхній стяг, да, в Білорусі біло-червоно-білий прапор, хочуть віднести до екстремістської символіки. Що ви можете сказати про це? Ну, в принципі, це логічні дії авторитарної влади, яка розуміє, що цей прапор це чітко асоціюється з конкретними діями. Тобто, якщо цей прапор чітко асоціюється з опозицією, вона дійсно буде його забороняти. Тим більше, ми говоримо на сьогоднішній момент про авторитарну країну, де можна заборонити будь-що. Умовно кажучи, я гадаю, що зараз в Білорусі заборонять прапор, да? А завтра в Росії заборонять йоршики. Так? Ну, тому що йоршик – це фактично, це як там орудія пролетаріата, да, як булижник, так і йоршики заборонять. Ну, і невідомо, до чого це призведе, але тим не менше, я гадаю, що опозиція білоруська має відстоювати, тому що з чим асоціюється фактично їхній прапор? Їхній прапор асоціюється з національною свідомістю. Він асоціюється з якоюсь там демократизацією Білорусі. І він в більшості білорусів все-таки асоціюється з Білорусією без Лукашенка. Тому що ми на сьогодні сприймаємо всі протести, які в світі відбуваються, через українську призму. Так. Через те, що, наприклад, ті білоруси виступають проти Російської Федерації. Вони не виступають. І вони за євроінтеграцію не виступають. Їм просто надаю Лукашенка. І їм потрібен цей прапор для того, щоб продемонструвати власне ставлення до цього режиму. Так само, як і мова білоруська.
яка фактично є на сьогоднішній момент мовою опозиції. І я не виключаю, що з завтрашнього дня, ну, умовно кажучи, коли все це стихне, відбуватиметься ще більша русифікація Білорусі для того, щоб витіснити взагалі мову і, скажімо так, надати їй умови проживання десь там в фольклорі, так? Але не більше того. А якщо проаналізувати Білорусь, Росія, протести, які відбуваються так точково, нас на Україну воно якось впливає? Ну, скажімо так, чому це може бути взаємопов'язане? По-перше, воно впливає на певні сподівання. Тому що українці, частина українців все-таки сподівається, що в Російській Федерації відбудуться якісь зміни, і через ці зміни ми нарешті повернемо, ну, змінюється влада, і ми нарешті повертаємо собі Донбас, повертаємо Крим. Я все-таки не дуже на це сподівався, саме от на зміну еліти російської. Да? Тому що, якщо ми візьмемо Придністров'я, то ми побачимо, що Придністров'я виникло неприпущено. Придністров'я виникло ще раніше, воно виникло при Єльцину. І фактично це продовження російської імперської політики. На сьогоднішній момент завдання, мені здається, не стільки дестабілізувати, ну, українців, от, як я бачу, да, що треба Росії, не стільки дестабілізувати Російську Федерацію, скільки зробити, по-перше, створити уявлення, що для Росія головним питанням є внутрішня політика. Головним питанням те, що відбувається в їхніх під'їздах. Головним питанням є те, що відбувається в їхній владі. Є те, що відбувається з підвищенням їхнього пенсійного віку, а не що там на Україні відбувається. Тому перевести вектор уваги на внутрішню політику, це дозволить уникати імперської політики ззовні. Але вони довгий час якраз і говорили, що на Україні дуже довгий час постійно говорили. Чому вони змінили цей вектор, на вашу думку? Чому вони змінили? Вони раніше більше на телебаченні вони постійно транслювали все про Україну. Всі новини в них були українського походження. Зараз вони змінили вектор на своїх людей, щоб вони реально звертали на те, що ви говорите, увагу. Я думаю, що це наслідок все-таки об'єктивної якоїсь позиції, небажання Кремля. Тому що більшість росіян починають дійсно перейматися тим, що відбувається в них всередині. Вони задовільнили імперські амбіції в 2014 році, вони отримали Крим, і вони зрозуміли, що вони від цього нічого не отримали позитивного, вони отримали лише погіршення економічної ситуації. Зрозуміло, що люди почали задумуватися, що відбувається, чому держава така могутня в мене, да, а в мене в кишені немає нічого. Чому відбувається так, чому ми допомагаємо якійсь там Сирії, а не допомагаємо, умовно кажучи, Воронежу в тому, щоб там навести порядок десь там на вуличках на якихось. Тому це виникає, і це треба підтримувати, в тому числі підтримувати завдяки, ну, можливим інформаційним ресурсам. Тобто наше завдання на сьогоднішній момент не дестабілізувати Російську Федерацію, а примусити росіян задуматися над їхніми російськими справами. Повертаючись до теми Росії і Навального, чи є можливість дійсно, що Навальний якось і оці протести якось вплинуть на нинішню владу і, можливо, навіть підірвуть її авторитет? Ну, уже трохи підірвали оцим розслідуванням Навального про палац. Чи це взагалі неможливо? Знаєте, от в мене завжди складається враження. До речі, це стосується не лише росіян. Це часто стосується і українців. От коли ми говоримо про чиюсь корупцію, ми забуваємо, наскільки суспільство, на жаль, на превеликий жаль, навіть українське суспільство толерантно до корупції. Тобто, да, ми говоримо, ну, проти корупції, проти там Межигір'я, ще проти чогось. Але давайте, ну, про Межигір'я ми знали давно, ще до революції. І революція фактично почалася не з Межигір'я. Межигір'я це було вже як наслідок, і це вже потім говорили, що там давайте ми ще екскурсії туди проводити. Це ще те саме стосується того, що відбувається там в цьому Геленджику, да, під Геленджиком. Тобто є палац, умовно кажучи. Але росіяни толерантні до корупції, і вони, ну, єдине їхнє питання, мабуть, яке виникає, чому не я на місці Путіна, чому це не мій палац, да? Чому це не я краду скільки грошей, як крадуть інші. Мені здається, що прив'язка цієї ситуації, ну, дуже складно, от, з мотивів корупції розпочинати якісь революції. Це, ну, фактично може призвести до невеликих таких, знаєте, якихось протестів. Ну, це фактично, що ми спостерігаємо на сьогоднішній момент в Російській Федерації. Чи призведе воно в подальшому до якоїсь там, умовно кажучи, до дестабілізації чи ще до чогось? Я на сьогоднішній момент, на превеликий жаль, не бачу до цього передумов. Тобто я бачу те, що Кремль чітко працює на те, що вони захоплюють
вектор, каналізують вектор опозиції. Крім того, створюється декілька альтернативних партій «Єдиної Росії», які будуть також йти на вибори, які будуть фактично висловлювати ті ж самі ідеї, що Путін, але без Путіна. Ну, умовно кажучи, да, ми підтримуємо Путіна, але ми, типу, в опозиції. Тобто, відбуватиметься така якась гра, де фактично росіянин, для росіянина створюється уявлення, що він має вибір якийсь. Тобто, між «Єдиної Росії» і «Не Єдиної Росії», але, умовно кажучи, ще якось про путінської партії. І мені здається, що якихось підстав на сьогоднішній момент говорити, що те, що відбувається на сьогоднішній момент, вибухне і призведе до протестів, немає. Але, з іншого боку, дуже багато протестів просто не прогнозовані. Тобто, дуже багато... Це вже потім люди починають шукати. А, ось пам'ятаєте, там були отакі передумови, такі передумови, такі передумови. Насправді, наперед ніхто не може спрогнозувати, що це відбудеться. Так само, наприклад, як це відбулося в Україні в 13-14 році. Тобто, зараз будуть вам будь-хто говорити, що можна було спрогнозувати ті протести. Але якщо ми візьмемо соціологічні дослідження, то ми побачимо, що в 13-му році українці не дуже хотіли виходити на протести. Тобто було якесь внутрішнє незадоволення, але воно вибухнуло якийсь в один момент. Я не виключаю, що така можливість може статися і в Російській Федерації. Але в них дуже складно з цим. Дуже вони, скажімо так, вони не ще одна проблема, крім того, що на внутрішню політику їх треба зосередити, це те, що їх треба росіян зробити треба відповідальними за власну владу. Тобто, якщо в українців ще є якесь там уявлення, що ми відповідальні за умовно кажучи, то ще дуже далеко до класичного, але ще вже є. Але в росіян зовсім немає. Тому якщо говорити з росіянином, він може сказати, це ж влада, це ж не ми, це ж влада це робить. А те, що влада є продуктом народу, немає цього усвідомлення. Можливо, коли вони усвідомлять нарешті, що вони несуть відповідальність за все, можливо, тоді і перестануть виникати проблеми у них з усіма сусідніми країнами, вони почнуть вирішувати свої питання. Але для цього треба, напевно, дуже багато часу. Дякуємо вам за такі аналізи, висновок. Нашим глядачам нагадаємо, що в нашій студії Богдан Петренко, директор Українського інституту дослідження екстремізму. Дякуємо за увагу кожному з вас. Не забувайте, що на нашому YouTube-каналі щодня з'являється багато цікавої та корисної інформації, тож не забувайте підписуватись, аби бути в курсі усіх подій та новинок. А я нагадаю про дзвіночок, який буде сповіщати вас, що вже з'явилось щось новеньке і цікавеньке, і ви повинні це подивитися.